Короче, два слова, что я взял за дару. Класс, дякую. Окей. Пам'ятаєте, ми розказували, що ми зібрали 60 мільйонів гривень минулого року. Ми їх збирали різними способами. І один з них, ми робимо дуже часто аукціони на різні речі. І одна з них — це гітара з нашими підписами. Ми її підпишемо. Продаємо на багатьох наших концертах. Як це відбувається? Ми беремо гітару, підписуємо і продаємо людині, яка хоче задонатити на Україну якусь суму. На якийсь з благодійних фондів. Просто при нас відправити. А ми даримо гітару, фоткаємося з цією людиною, і в принципі людина молодець, і ми теж, якби, трошки. Тому зараз буде міні-аукціон. Якась людина, яка дуже багато задонатить на Україну, отримає гітару і колись цю гітару зможе продати за 100 мільйонів доларів. Ну це не точно. Можливо, з нашими підписами так дорого і не продасться. Взагалі, не факт. Але всяке буває. Тому почнемо аукціон. Хто дасть за цю гітару 50 доларів? Ну так, це дуже мала сума. 200 доларів. 500 є. 1000 хтось сказав? Є 1000, так? Окей, клас. Давайте 1200 доларів. Хто дає? Я не бачу. Є 1200 доларів. Вон було справа хтось, і там було. Окей, 1500, хто дасть 1500? Є 1500 доларів? Ось чоловік. О, є. 2000 доларів, хто готовий дати за гітару? Він дає. Є чоловік. 2000, є ще хтось? 2200, хто сказав? Бачу. 2500, хто готовий дати 2500? Ви даєте 2500? Є 2500. Хто дасть 2700? Вон там дівчинка. О, є! Бачу, 800. 3000 доларів. Ви даєте за цю гітару 3000 доларів? Є 3000. Хто дасть 3200? 3200. Є 3200. Ви даєте 3500? Є 3500. Вау, фіналісти. Давайте, 3800. Ви даєте, може, 3800 за цю гітару? Є! Тут же заруба. 4... Неважно, яка сума. 4000. Скільки? 30... Що? Дай йому гітару! Так що 3800 там дають. Дай йому гітару! 3900. 3900. 4000. Даєте? 4000. 4500. 4100. Ого, буде довго. 4100. 4500. 100. Ви даєте 5000? 5100. 5100? Чоловік дає 5100 доларів за гітару з нашими підписами. 5100 раз. 5500. 5500. 5600. Вчора було покороче. 5600. Ви даєте 6000 доларів? Та давайте. 6000. 6000 доларів. 6100? 6100? Ні, 6100. Даєте 6500? Є 6500. 6550. Просто я ще на 500 підіб'ю. Так, 6500 раз. 6500 два. 6500 доларів сьогодні за цю гітару. Дуже вам дякуємо. Підійдіть до нас після концерту в гримерку, і ми вам її передамо, підпишемо при вас, а ви з нами сфоткайтесь і заберете цю гітару. Велика вам подяка, дайте шуму! Якщо раптом вас охорона не буде випускати, то можете на мерч, там людина, де продає мерч, це наш менеджер, ви можете там, коротше, з ним зв'язатися. Дякуємо.